Він працював економістом у столичному метрополітені, але щоб стримати ворога, став артилеристом. Далі в нашому ефірі історія гармаша з Києва Дмитра Овчинникова. Зараз воїн проходить реабілітацію на Рівненщині. Там і розповів подробицям про свій бойовий шлях. Дмитро тягне блоки вагою понад 60 кілограм. Ще стільки ж вижимає лежачи. Все, що можливо, нове на кріслі, тобто тяги, основна робота ця на блоках, тому що там немає осьового навантаження на хребет. У захисника важка травма спинного мозку. Дмитро був поранений ще у серпні 22-го у боях поблизу Сіверська. Прилетіла так звана касета і мене поранило. Отримав, схопив 3 уламки, лопатка, ребра, легеня і найступніший потрапив в хребет. Власне, перебив спинний мозок. Дмитро Киянин, економіст Київського метрополітену, підписав контракт із ЗСУ ще до повномасштабного вторгнення. Було відчуття того, що на Донбасі це все не закінчиться. Служив у 26-й артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Мав 2 ротації у зону операції об'єднаних сил. Спершу тримали оборону під Новоайдаром, згодом біля Бахмута. 24-го числа я якраз був в наряді, стояв ніч на зброярці так званій. Ось, і в 5-й ранку вийшов покрити на вулицю, і по нам прилетіла перша ракета точкову. Але трошки не попала, там за метрів 300 вона прилетіла десь в поле. І потім вже почалось. Дмитро – артилерист, спочатку був навідником, а згодом і командиром гармати. Ви готов заряжений. Русський воєнний санцепьон! Артилеристи у перші місяці війни вели запеклі бої, розповідає Дмитро. Гатили по ворогові з усього, що на той час було на озброєнні. Тобто артилерія, скажімо так, воює з артилерією, і по нам прилітали снаряди, ракети, фосфор, все, що є. Вже понад рік захисник пересувається у кріслі колісному. Вдруге приїхав у Рівненський шпиталь на реабілітацію. Травма спинного мозку, а завжди це важкий шлях, тому що це інколи навчатися новим навичкам. І цей процес не завершується після випуску із стаціонару. Він продовжується і в домашніх умовах. Дмитро тренується щодня, працює сам та з реабілітологами. Набагато краще самопочуття. Почуття у кріслі, ну і сила, і здоров'я. Подолання бордюрів, перешкод, підйом пологим нахилом, підйом крутим нахилом. Фізична терапія – це не тільки про м'язи, це також про те, щоб людина була самостійною. Ще до служби в ЗСУ Дмитро мав хобі – дресирував службових собак. Тобто я був фігурантом, це той хлопець, якого вдягають у костюм захисний, і він контактує з собакою. Скажімо так, напряму його кусають, він бігає, його доганяють. Минулі хобі стають вже недоступні, але, в принципі, можна шукати нові. Віднедавна Дмитро долучився до групи активної реабілітації і вже сам підтримує тих, хто отримав травму спинного мозку. Це не вирок, але треба зусилля. Треба відновитися, треба прикладати багато-багато зусиль. З Рівненщини з Вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».